Ми продовжуємо ефір разом із радником міністра внутрішніх справ України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий ранок вам. За інформацією головнокомандувача Збройних сил України, 130 ракет лише за останні 4 дні, це вже виходить за останні 5 днів, росіяни випустили по Україні. На вашу думку, в чому причина такої активності варварської? Ну, треба додати до того, що крім 130 ракет, було випущено ще на лінії фронту, за даними експертів, до 40 тисяч різних снарядів. Тобто, в принципі, це якась просто неймовірна інтенсивність боїв. Такої інтенсивності, напевно, не було з 44-45 року взагалі в Європі, а може й навіть у світі. Тому, чому це відбувається? Судячи з усього, Путін дав наказ будь-якою ціною брати Донбас і будь-якою ціною змушувати Україну до переговорів. І тут є насправді аудиторія. Одна – це українська, для того, щоб ми злякалися, для того, щоб ми зламалися, і для того, щоб посіяти паніку всередині країни. Інша аудиторія – це, безумовно, Європейський Союз і НАТО, які починають все більше демонструвати, що вони розуміють, що діалогу з Путіним неможливо. І тому він піднімає ставки, він традиційно робить одну і ту саму річ, піднімає ставки. І цими ставками є оці кошмарні, просто варварські обстріли всієї території України. Як ми можемо відповісти на це підняття ставок? Ну, перш за все, цивільне населення повинно пам'ятати про повітряні тривоги і повинно йти в укриття. Це перший дуже важливий момент. Друге, на фронті ми і так відповідаємо. Давайте не забувати, що протягом останніх тижня-півтора ми знищили щонайменше 7-8 дуже серйозних складів із боєприпасами, перш за все, в ДНР, ЛНР. Ну і несподівано в Росії там загорілося пару складів. Путін змушений на сьогоднішній момент був минулого тижня, точніше цього вже тижня, попросити у Лукашенка 20 вагонів із боєснарядами. І Лукашенко розконсервовує свої склади із артилерійськими, перш за все, снарядами і відправляє їх на фронт на допомогу росіянам. Тобто, насправді, в такій інтенсивності, да, вони ж можуть деякий час воювати, тому що вони не жаліють ні людей, ні техніки, ні снарядів. Але довго протриматись вони справді не зможуть. Тому, на жаль, нам потрібно витерпіти оцей навал, оцей шквал. Після цього вони все одно видихнуться. Лукашенко намагається таки відкупитися поки зброєю лише, правильно? Лукашенко пробує петляти. Тобто він робить все від себе залежне для того, щоб петляти, для того, щоб демонструвати якісь лояльності, збирає якихось резервістів, але станом на зараз на кордоні України-Білорусь немає ударного групування. Тобто тут треба розуміти, що станом на сьогоднішній день говорити про те, що армія Лукашенка завтра починає бойові дії, не можна і це неправильно. Тобто чи прийме він це рішення, чи дотисне його Путін? Відповіді, я думаю, що на сьогоднішній момент немає ні в кого. Він розуміє прекрасно, що 73% білорусів, згідно з останньою соціологією, категорично проти будь-яких бойових дій з Україною, і вони не хочуть вступати в цю війну. Перша сотня трупів, перша тисяча трупів, вона змитала Лукашенка як керівника держави, і він це теж розуміє. Тому він буде петляти до останнього. Але, знову ж таки, виключати, на жаль, його участь в майбутньому в цій війні, його армія, я маю на увазі, поки що ми не можемо. Але, ще раз повторюсь, станом на зараз ніякого ударного кулака на кордоні із Україною, чи то на Київщині, чи то на Волинському напрямку, чи на Чернігівському, поки що немає. Ви сказали про те, що Путін, вочевидь, дав зараз наказ зробити все, аби захопити Донбас. І радник мера Маріуполя говорив про те, що на 11 вересня уже призначений начебто в псевдо-ДНР у цій організації терористичний референдум з приводу анексії і входу в Російську Федерацію. Тобто це означає, що до осені точно вони будуть бомбити з усіх сил? Чи вистачить у них можливості це робити? Ну, 11 число – це така символічна дата, насправді, перша символічна дата в цьому році для Путіна, тому що 11 вересня – це день виборів, регіональних виборів в 27 регіонах Росії, і він проводить вибори ці під слоганом «Нам стало гірше жити, але ми будуємо велику Україну і розширяємо територію, відвоюємо наше», якщо бути більш конкретним. В принципі, чи вистачить у нього сил іще на 2,5 місяці вести настільки інтенсивні бойові дії, думаю, що ні.
Але референдум – це ж умовність. Насправді всі прекрасно розуміють, що всі ці референдуми, навіть якщо туди прийде одна людина, вони будуть визнані росіянами як велике волевиявлення, і буде сказано, що 90% жителів цих територій, якщо вони будуть окупованими на той момент, готові до входження до Російської Федерації. Тому, в принципі, референдум – це умовність, але ця дата, вона важлива для Путіна, тому що ці вибори – це такий, ну, в Росії, я маю на увазі, це такий собі вотум довіри до його політики. Так, очевидно, що це не вибори, це такий ритуальний акт, коли народ своєму вождеві вчергове зізнається в коханні і у вірності. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, став учасником нашого марафону. А далі випуск новини. Я передаю слово Орестові Дремаловському.